Юне покоління жовтовоців активно долучається до розвитку рідного міста, прагнучи змін і покращень. Юнаки та дівчата не лише вивчають досвід інших громад, але й намагаються впровадити нові ідеї у своєму місті. Нещодавно представники жовтоводської молоді повернулися з волонтерського табору під Дніпром, де вони знайшли не лише нових друзів, але й отримали безліч вражень та корисних знань. Тепер вони мріють втілити все це у рідних жовтих водах, надихаючи інших на позитивні зміни. Наші представники молодіжного центру «Ліга змін» потрапили на такий чудовий захід, як «Екокемп» у Дніпрі, який організовував молодіжний центр Дніпра. І так, як ми вже були з ними знайомі, тому що ми їздили на навчання саме до цих людей, ті дівчата і хлопці, директори запросили нас саме, щоб ми прийняли участь, і наші представники від жовтоводської громади також змогли побачити, що таке поїхати в лагерь військовий час і провести чудово 7 днів. Це були насичені дні, у них була чудова програма, всі організаційні питання вирішувались дуже легко, тому що проїзд безкоштовний, повністю харчування безкоштовне, проживання безкоштовне. Їх там возив тролейбус, який возив їх по всьому місту, по всім локаціям. Нас було 21 чи 20, я не пам'ятаю, там були учасники з Сумської області, з Тернополя, з Донецької області, з Васильківки, Софіївки, Селеного, з Дніпра теж були, Херсонська область. А що найбільше сподобалося за ці 7 днів? Напевно, рефлексія біля вогнища – це передостанній день, коли ми сиділи всі разом. Ну, у нас кожен день була рефлексія ввечері, тобто нас спрашували, там, як у вас справи, як ви провели день, що вам більше всього сподобалось. В перший день ми приїхали, і в нас був день знайомства, тобто, щоб ми всі з другом здружились. Ось. На другий день ми поїхали на ферму «Зелений гай». Там була дуже чутлива історія про тварин. Їх рятували з окупації. Так, там баранчики, осліки, коровки. Ось. Після цього у нас був невеличкий відпочинок на озері неподалік від ферми самої. Ми катались також на каноя чи байдарки, я не пам'ятаю, як його правильно називається. Після цього ми поїхали в хостел, і кожен день ми після нашої програми на день у нас були прогулянки по Дніпру. Ще ми їздили на Front Power. Це переробка електронних сигарет на повербанки для підтримки ЗСУ. І збирають кришечки з-під пляшок, теж перероблюють їх, і теж це на потреби Збройних сил України йде. Також ми побували в молодіжному центрі «Смарт». Нас вчили робити з переробки паперу листівки. Ось. То дуже було цікаво, всі дуже були вражені, захоплені цим, тому всі поїхали з переробленим папіром. Ось всі були дуже раді, що таке, що є така змога це зробити, і нас навчили цьому. Ще ми їздили на переробку на станцію Underground. Це переробка сміття. Нам чоловік, який там працює, який це все організував, він нам розповів історію, як він хотів це. У 19-му році йому на його потреби потрібно було щось з переробленого. І він почав потроху помаленьку це робити сам, а потім йому допомагали його друзі, знайомі якісь, і це перейшло як в станцію переробку сміття. Нам тоді ще розповідали про пластик, що він буває різних різних видів. Ось, тому трошки поїхали з новими знаннями, так. Ну, хочеться виділити не самі там якісь дні, як це проходило, виділити самих людей, які там були. Як ми сиділи на балконі до 6 ранку, а потім пішли гуляти по набережній. Це було дуже прикольно. Ось. Дуже багато прогулянок, яких можна запам'ятати. Це дуже круті емоції, круті враження. Нам дуже показали в гарних видах Дніпро. Ми дуже задоволені.
ваш набутий новий досвід, да? Як ви плануєте впроваджувати його в нашому місті? В планах також провести такий табір. Це дуже круто. Знову ж, нові знайомства, нові якісь емоції. Хочеться трошки розказати більше про наше місце, місто. Ось. Тому я думаю, що нам буде дуже, ну, людям і нам буде дуже цікаво і буде нам уроком, як це можна буде проводити у нас. Ось. Тому також хочете запросити з різних міст України молодь, да, до нас? Ми просто знаємо те, що навіть з цього табору люди 100% поприїжджають, тому що вони дуже хотіли до нас в Жовті Води. А що у вас цікавого? Ми розповідаємо такі вау, типу, ми приїдемо обов'язково, ви приїжджаєте до нас, ми до вас, ну, так, ми всіх чекаємо. Хотілося б бачити в нашому місті, ну, як подібну станцію для переробки паперу чи для переробки сміття. Хотілося б таке бачити, тому що, ну, в нашому місті це, ну, треба, потрібно. Як ви думаєте, як молодь, як ви саме можете посприяти у цьому реалізації цих ідей? Ну, напевно, для початку, не знаю, як поставити сміттєві баки для сортування сміття. Ну, це саме мінімальне, що можна зробити поки що. Просто у Дніпрі є такі маленькі навіть пляшечки, то що там на електронні сигарети там для повербанків, там кришечки для протезів. Ну і ось так вони стоять. Тобто це дуже круто, і ми хотіли б це зробити у нас в місті, але ми розуміємо, що просто ось так десь його поставити, це буде дуже, ну, не дуже прикольно. Ось. Чому? Ну, тому що, знаю нашу молодь, якщо ми поставимо бутилку з електронними сигаретами, то зрозуміло, що з ними буде. Як наша молодь жовтоська взагалі вважає, що в нашому місті ще можливо такого якогось гарного, цікавого створити? Того, що до цього не було. Ну, як той самий зоопарк контактний. Скейт-парк. Всі дуже хочуть скейт-парк. Під нашими відеороликами завжди пишуть, а коли буде скейт-парк? Хоча, ну, ми до цього не... Побудуйте скейт-парк, будь ласка. Ну, що, я б хотіла тут бачити щось, можливо, якусь по типу щось оранжереї, як теж ми їздили в Дніпрі на відновлення оранжереї. Ми допомагали пересаджувати квіти, ну, за тваринки, там був як живий куточок. Ну, ми не доглядали за ними, але, ну, нам показали, розказали про них щось. Ну, хотілося б тут бачити щось по типу такого, по типу якоїсь маленької оранжереї. Оці оранжереї – це теж такі тваринки, як морські свинки, попугайчики. Це теж з окупованих територій, тобто їх вивозили з домівок. Ось. Їх дуже жалко, там навіть бігає по кімнаті кріль. Кріль – це, ми його так і не застали, він заховався, коротше, лежав скручений. Ми чекали, поки він виліз, але він не виліз. Це дуже грустно. Яке побажання нашій молоді жовтоводській можете передати зараз на камеру? Ну, напевно, щоб всі були добріші один до одного, тому що, ну, це потрібно зараз, ну, в Жовтих Водах так точно. І ще, напевно, щоб вони більше доглядали за нашою природою, ну, не смітили, ну, це як мінімум. За чистотою в місті, так? Так. Будьте активними, долучайтесь до заходів, тому що нас, ну, дуже мало хто дуже активний, тобто навіть ми робимо ремонт в молодіжному центрі, щоб ми не скинули там навіть якусь об'яву, не приходить ніколи і ніхто, ніколи не було б такого, що прийшла якась людина і казала, я вас побачив і я дуже хочу вам допомогти. Тобто для нас це дуже важливо, щоб до нас долучались, нам дуже приємно, коли нам пишуть, що ви такі дуже круті, але коли ніхто не приходить, це, ну, так, неприємно. Те, що ви написали, так, це дуже гарний мотиватор, але коли ви прийдете і чимось допоможете відірвати якийсь шматочок цих обоїв, це дуже круто.
Ось діти насичені приїхали, креативні, веселі, тому що їм дуже сподобалось. Вони хочуть змінювати в місті всю обстановку, то що зараз відбувається, хочуть змінювати молодь в нашому місті, хочуть просто прагнути до змін. Тому і саме назва нашого молодіжного центру «Ліга змін», тому що вже час діяти, час змінювати на краще і час започатковувати нові, новітні якісь технології в нашому місті, а не сидіти, як ми сиділи до цього моменту.